Так. Як я і думав, в Танк 3 Pro встановили проектор. Причому не просто проектор, а з охолодженням, тому можете годинами ганяти фільми. Смартфон точно не перегріється. Цей смартфон дійсно далеко не для всіх. Але наскільки ж він цікавий, наскільки ж і унікальний? Привіт! У цьому відео я розкажу вам, як працює проєктор смартфону Unihertz Tank 3 Pro і ще розкажу деякі цікаві моменти стосовно процесору, який тут встановлено. І хоч в цілому цей огляд, звичайно ж, дуже буде схожим з оглядом Unihertz Tank 3 без приставки Pro, все ж деяку додаткову інфу я вам постараюсь дати. Тож підписуйтесь на канал, стараюсь для вас. Орієнтовно старт продажів цієї моделі намічений на 7 березня на AliExpress, тож посилання в описі я залишу, можете прийти і подивитись, яка ж актуальна ціна на цю от новинку. Ну а ми з вами починаємо з найцікавішого. Проєктор. Він тут трохи поліпшений у порівнянні з другим танком. Давайте відразу по налаштуванням. Калібровка зображення відбувається автоматично, якщо смартфон знаходиться під кутом до поверхні, на яку проєктується зображення. А із основних налаштувань – це вибір автоматичної орієнтації та регулювання яскравості. І, до речі, яскравість тут дійсно непогана. Якщо говорити про комфортну відстань для перегляду відео, для мене це 1 метр. В такому випадку розмір зображення приблизно як на 43-дюймовому телевізорі. І яскравість більш ніж комфортна, і щільність картинки непогана. Я пробував також ставити на підлогу смартфон, і до стелі залишалося більше 2 метрів. Зображення величезне, але вже трохи відчувається недостаток чіткості. Стосовно налаштування чіткості. Для цього є спеціальна крутилка на лівому торці зверху. Тут все інтуїтивно зрозуміло. Шум під час роботи проєктору є, адже тут реалізовано систему активного охолодження. Всередині стоїть кулер, який захищений за стандартом IP68. Ну, сподіваюсь, вам щось буде чути, як воно шумить. Мало не забув. Наскільки ж вистачить акумулятора? Проєктор доволі вимогливий і, по моїм замірам, розряджає смартфон на 12% за годину перегляду контенту. Звичайно ж, проєктор в смартфоні – це дуже круто, але це далеко не єдина фішка, яка є в Unihertz Tank, адже їх основною фішечкою став величезний ліхтар. І тут такий також присутній. Якщо говорити про ефективність, то 1000 люмен – це досить багато, як для смартфону. Яскравості вистачить для невеликої кімнати. Також можна вімкнути десь в гаражі, погребі чи іншому приміщенні. Це дійсно зручно. У вас із собою завжди повноцінне світло. Це вам не спалах смартфону. Є ще окремий додаток, де ви можете вмикати синє, червоне або одночасно два кольори в режимі блимання. Виглядає трохи дивно, бо використовувати цю фішку, мабуть, незаконно на вулиці. Самі розумієте. Якщо ж коротко по дизайну, то це той самий Tank 3, якщо дивитись на задню частину, але якщо його розвернути, то ми побачимо два додаткових отвори, які відповідають за систему провітрювання проектору, ну і сам проектор зверху також знаходиться. Інфрачервоний порт, до речі, також сюди втулили, він тут є. Тут також кнопки трошки здвинули, вони трохи нижче знаходяться, ніж в третьому танку, тому чохол від третього танку сюди не підходить. На нижній панелі у нас є заглушка, під нею роз'єм Type-C, а також 3,5 мм для навушників, ну і звичайно ж, величезне кріплення для шнурка присутнє. Позаду також знаходиться у нас динамік. Ну а тепер найцікавіше. Найцікавіше – це вага. Подивіться, будь ласка, сюди. Майже 700 грамів. Це при тому, що смартфон має товщину в 3 сантиметри. Щоб ви розуміли, наскільки він величезний. Для порівняння я можу вам показати свій Samsung S23+. Це також смартфон досить немаленький, але коли ви ось так розвертаєте ці два смартфони, цей, до речі, ще й в чохлі, то ви можете зрозуміти, наскільки велика різниця в цих смартфонах. Ця модель на початок весни 2024 року – найпотужніший захищений смартфон, адже процесор тут Dimensity 8200, як і в Unihertz Tank 3 без приставки Pro. Нещодавно я знімав флагман від компанії Blackview, де процесор був Dimensity 8020, а не 8200, і от тут я помітив дуже велику різницю між цими процесорами. Справа в тому, що Unihertz Tank 3 Pro отримав стандарт пам'яті оперативної LPDDR5, а постійна пам'ять тут UFS 3.1. Це найшвидша пам'ять, яку ви зараз можете побачити в цілому в захищених смартфонах. Це безпосередньо впливає на швидкість роботи системи, додатків, ігор і так далі. А от процесор, який встановлено у смартфоні Blackview, просто не підтримує пам'ять UFS 3.1. Тому я ще й дивувався в огляді, чому це у флагмані встановлено таку повільну стару пам'ять. А ось чому. Так, тут швидка пам'ять, тому відповідно швидкість роботи системи тут на висоті. Мені дуже подобається. Тут у нас 13-й Android, система абсолютно така ж сама, як на звичайному третьому танку. Тут ніяких відмінностей ви просто не побачите.
Процесор. Процесор тут хороший. По-перше, він підтримує сучасну пам'ять, як я вже говорив, а по-друге, тротлінг. Давайте я вам покажу скріншот, і ви все зрозумієте. Так само, як на третьому танку, я передивився його огляд, так само і тут приблизно однаковий графік тротлінг-тесту. Він практично ідеальний, тобто потужність падає, але дуже-дуже не сильно. Тобто ви не відчуєте ні в іграх, ні в яких додатках падіння продуктивності. Із цікавих моментів, слот у нас для двох сімок і окремо ще є місце для картки пам'яті. Круто. Є можливість запису розмов, і нікого не повідомляється. Ні вам в трубку нічого не говорять, ні вашому співрозмовнику, що почався запис розмов. Також в налаштуваннях ми можемо зробити так, щоб автоматичний запис розмов у нас працював. Заходимо от сюди, в call recorder, і можна поставити авторекорд. Тобто кожен дзвінок буде автоматично записуватись. Наступний максимально приємний момент – це 120-ваттна зарядка. Щоб ви розуміли, акумулятор на 23 800 мАч заряджається тут приблизно за годину. Ну а що стосується автономності, то відтворювати відео цей смартфон може на протязі 35 годин. З YouTube це на максимальній яскравості Full HD роздільні здатності. Antutu я сюди не ставив, але якщо подивитись огляд попередній третього танку, то ми зрозуміємо, що 900 тисяч балів в тесті Antutu цей смартфон показує. Тобто майже 1 000 000 балів в Antutu. Це досить багато. Коротше, ніяких ні програмних, ні хардверних проблем тут немає. Все працює, все нормально. От в плані заліза, в плані додаткових опцій, дуже крута, цікава модель, яка точно свої гроші коштує. Багато говорити про якість динаміку ми не будемо, тобто коли ви дивитесь відео або слухаєте музику, не радив би робити це через основний динамік. Він тут просто аби був, от це звичайно мінус. Але якщо говорити про якість мікрофону для розмов та динаміку для розмов, то тут я дуже здивувався, адже звук дуже приємний, насичений, об'ємний і чіткий. Тобто в плані розмов цей смартфон прям те, що треба. Ну а говорячи про продуктивність в цілому, то звичайно, максимальні графічні налаштування практично в будь-яких іграх вам доступні. Ну, не говорячи про танки. Чомусь в танках максимальне налаштування на практично будь-якому смартфоні не відтворюють максимально плавне зображення. А на більшості інших ігор, як бачите, все дуже-дуже непогано. Можна ставити середнє налаштування, щоб пограти в більш потужні ігри, в той же Genshin Impact. Ну, але в цілому, в більшості ігор, повірте, вас буде очікувати максимально приємна, гарна картинка із величезною кількістю кадрів на секунду. Тобто, в плані ігор все круто. Дисплей в Unihertz Tank 3 Pro величезний, він яскравий, але, як і в третьому танку, є питаннячка стосовно сенсору. Так, сенсор хороший, сучасний, чутливий, але якийсь тут занадто великий крок. Давайте поясню детальніше. Коли ви скролите будь-що і намагаєтесь плавно це робити, у вас виходить це ривками, наче перекидує через декілька пікселів, немає плавності. Якщо сильно захотіти, то це можна побачити в меню, в деяких іграх, переважно в шутерах. Але чи напружує це сильно вас як користувача? Та ні, бо я сам на це звернув увагу тільки після того, як мені це написали в коментах. А так, я б і не помітив. Сам дисплей має діагоналі у 6,8 дюймів, роздільна здатність Full HD+, ну і звичайно ж 120 Гц. Даних щодо яскравості не маю, але начебто в районі 550 ніт має бути, що непогано. Давайте відверто, це не найкращий дисплей серед захищених смартфонів. Але зрозуміти це зможуть далеко не всі, і тільки під час довгого лобового порівняння з якимось іншим захищеним смартфоном. Камери. Тут нас намагалися здивувати 200-мегапіксельним модулем, але ж дивитись потрібно на реальні приклади фото, а не тільки на цифри. І от щодо реальних прикладів фото, вони непогані, але результати я б назвав щось середнім, між змазаними знімками з окітелів та суперчіткими знімками з юліфонів. Режимів у камері багато. Це у нас і портретний режим, і нічний режим, і саме нічний режим, де у нас буде повністю інфрачервона підсвітка. Super Resolution. Окремо ось тут знаходиться у нас режим 200 мегапікселів. Що можу сказати? Мені подобається, що, наприклад, в налаштуваннях відео тут дійсно багато чого є. Стабілізація навіть електронна присутня, але вона по відчуттям працює не так сильно, як цього хотілося б. Хоча з іншої сторони, якщо сильно працює стабілізація електронна на схожих смартфонах, тоді зображення стає дуже мильним, і коли ви переводите камеру отак з місця на місце, оцей момент переходу він прям дуже змазується. Тому, напевно, мені, напевно, краще хай буде ось так, ніж дуже сильна стабілізація, від якої толку також немає. В цілому, я вам хочу сказати, що якщо знімати об'єкти, які знаходяться не дуже далеко від вас, то в хороших умовах освітлення і відео тут знімати можна. Тобто в цьому плані буде все нормально. Але якщо загалом охарактеризувати з конкурентами, порівнюючи, як знімає фото та відео ця камера, то я можу сказати, що це показник приблизно середній. До флагманів, звичайно, від Blackview та Ulefone цей апарат не дотягує.
Але, як на мене, знімає він краще того ж OQTEL WP30 Pro флагмана OQTEL. Про F-150 я взагалі мовчу. Коротше, нормальна камера з врахуванням інших можливостей цього смартфону. Давайте подивимось приклади. Ну що ж, подивимось, що у нас тут по запису звуку, що по стабілізації. Вона тут активована зараз. Ну і по чіткості, звичайно ж. А це приклад запису відео в нічному режимі. До речі, можна писати навіть в 4К. Зараз пишу в Full HD. Ну і стабілізації написано, що немає в налаштуваннях. Автофокус працює. Все непогано видно. От зараз відстань метри 3, напевно. І так прям гарно все підсвічує. Потужненько. Якщо в цілому, то Unihertz Tank 3 Pro – це той самий третій танк, але без лазерного далекоміра, зате з проектором. Як на мене, це цікавіше, ну але ж і, звичайно, дорожче. Смартфон, ну, явно дуже-дуже не для всіх. Тому що, по-перше, не кожному треба цей самий проектор. По-друге, мало кому треба така величезна автономність. Ну і по-третє, звичайно ж, ціна. Вона тут завелика. Хоча з іншої сторони, тут сучасне потужне залізо, тут супершвидка зарядка. Та й автономність, вона тут дійсно на висоті. Зараз це найавтономніший захищений смартфон. Підписатися на канал було б дуже гарним рішенням з вашої сторони, адже тут багато цікавих оглядів захищених смартфонів і ще більше попереду. Бувайте!